Науковці Прикарпатського університету спільно із ученими університету в Туреччині отримали фінансову підтримку від НАТО на проведення науково-технічних досліджень. Презентація проєкту відбулася у стінах навчального закладу. Фінансову підтримку від НАТО Прикарпатський національний університет виграв грант на проведення науково-технічних досліджень в рамках програми НАТО «Наука заради миру та безпеки». В нашому університеті був отриманий новий матеріал, який ефективніший, ніж інші матеріали. І завдяки цьому працівники нашого університету, наші науковці, подали пропозиції щодо міжнародного гранту по програмі НАТО. Ця програма була виграна, на це зайняло майже 2 роки, оцей процес отримання цього гранту, ну, але він завершився успішно. Партнерами Прикарпатського університету у дослідженнях стали колеги з Туреччини. Кажуть, окрім цього проекту, планують багато інших. И я думаю, что это, вот этот натовский проект не будет последним. Мы сейчас уже планируем и начали работать над новыми проектами, которые будут укреплять наше сотрудничество, его расширять и углублять. Хороші перспективи чекають і на студентів. Саме завдяки проекту вони зможуть їздити стажуватись за кордон. Даний проект передбачає активну участь саме студентів спеціальності фізика, студентів фізико-технічного факультету нашого університету в реалізації даного проекту. Буде підтримка внаслідок цього проекту стосовно їхніх стажувань, стосовно їхнього навчання і підвищення їхнього рівня кваліфікації. Після офіційної презентації науковці приступлять до роботи. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.